Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, у суботу, 10 серпня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Традиційно прошу не забувати підписатися на мій авторський YouTube-канал. Якщо ви ще не підписані, дзвіночок, категорично українська вподобайка, традиційний лайкос, коментар, гіперпосилання на це відео у ваших соцмережах. Оце все ж необхідно для того, щоб алгоритми YouTube оберталися і більше притомної аудиторії було разом з нами у спільноті. Друзі, перша частина, якраз ми присвятили з вами спогляданню, ну, вже більше фактажу, звичайно, і після засідання ставки, і цифри з'явилися, і напрямки, і важкі моменти, і курські, покровські, і перекидання резервів, і можливі перспективи, ну, без якихось заглиблень в політичну складову, але якраз вийшло на те, що високій політиці, великій політиці можливі якісь кардинальні зрушення в плані сприйняття діяльності Збройних сил України, ну, в плані далекобійності їх від наших зарубіжних союзників. Я зараз цей фактаж так само вам дам, бо є аналітичні викладки, і здається, потихеньку там цей маховик починає розкручуватися в позитивному для нас варіанті. А щодо дійсної курської операції, не сумніваюся, що сьогодні, ну, наше суспільство хоче якихось успіхів, і якраз слава Богу, що Збройні сили демонструють їх. Та і вимушені росіяни знімати війська для захисту Курська. Це один з варіантів цілий такої операції. Ми їх теж з вами кілька днів тому розбирали. Там варіанти політичні, суто військові. Ну от один з цих напрямків точно працює. Ну, правда, як це вплине на лінії фронту, яка є на сьогоднішній день, скажімо, там на Покровському, Торецькому чи Сів'ярському напрямі. Прорив кордону в Курській області змусив росіян перекидати свої резерви, зокрема з Донецької області. Цифри теж в попередній частині я вам дав, і напрями, і кого звідки знімають. Це все може зіграти, звичайно, на користь українським оборонцям. А от із такого, що свіже, ну, чергове село на Курщині, ну, принаймні, тамтешні ці зет-блогери, в нас же ж офіційно ані пари з вуст, але зет-блогери пишуть Плехове таке село, що зайшли українські збройні сили. Також от наші військові пишуть, що Збройні сили України наразі закривають, ну, наші, я маю на увазі російські, це ж російські джерела, те, що можна знайти в принципі в плані інформації. Значить, наші військові пишуть, що Збройні сили України наразі закривають такі собі міні-котли, які утворилися внаслідок того, що в перший день заходу наші воїни, ну, Росії, взяли під контроль основні логістичні шляхи прикордоння. Що там вже їх немає, там, що вони там взяли під контроль, то вже там того контролю немає. Там вже контроль Збройних сил України. Ну і те, що кажуть, що українці зараз роблять зачистку проміжків між захопленими дорогами і підконтрольними коридорами. Ну, якось цей процес цікаво виглядає. А, і, ну, для того, щоб там Путін не ображався, Лукашенко так само, як і у Путіна, ввів режим контртерористичної операції. Знаєте, Білгородська область, приєдналася Курщина до цього, значить, до цієї ходи. Ну, от сьогодні ми бачили там 4 мільйони народу в трьох областях Російської Федерації, ну і плюс от ще Білорусь таке запровадила. І от любителі статистики, ну, треба ж їм про щось писати. Ну, цікаво, звичайно, Washington Post каже, що на повернення Курської області може піти рік, якщо війська Російської Федерації будуть діяти з тією швидкістю, з якою Росія наступає в інших місцях. Але я би тут не порівнював там смачне з красивим, чи чорне з білим. Це все залежить від обставин, абсолютно. Тобто, якщо просто там, якби, масштабувати, калькувати, ну, напевно. Але в кожному напрямі є свої нюанси, їх досить багато. Так от, стосовно, значить, перекидання резервів, бо на сьогоднішній день це в будь-якому разі один з головних чинників, який якось може Путін там протиставити наступаючим українським підрозділам. Знову ж таки, за повідомленням російських ЗМІ, там телеграм-каналів, російська армія почала перекидати в Курську область підрозділи з Білгородської і Донецької областей. Ми це підтверджуємо ще раз, в першій частині я вам давав цифри. Зокрема, от їх держагентство опублікували відеоролики, на яких потрапила колона російської техніки, яка рухалася в бік району Суджі, де вже кілька днів тривають бої. Один з російських воєнкорів казав, що в цій колонії, яка з боку Білгородщини заїжджала, були машини вогневої підтримки, причому якісь саморобні, плюс там 152-мм гаубиці М100С. Якась п'ятнашка там прибула в Курську область, ну, це, до речі, теж наші монітори повідомляли, це бригада п'ятнашка, яка до цього брала участь в боях під Часів Яром.
За даними російських ЗМІ, були інші військові колони, які перекинули в Курську область для стримування так званого прориву в районі Суджі, але доїхати до місця призначення вдалося не всім. Ось вам і підтвердження всіх наших знань стосовно демократичних привітів чи привітів демократії, посилів демократії, ракетних ударів, звичайно. По місцях, де вони накопичувалися, прибували, там чи злагодження якесь проходило. Один з таких прикладів – це ця розбита колона в районі цього Октябрського. Ця колона складалася переважно з вантажівок, які перевозили солдатів, там спалена автотехніка. За неофіційними оцінками, в результаті цього удару російська армія могла втратити фактично цілий батальйон. Деякі російські воєнкори вже встигли назвати це найбільшою втратою спочатку взагалі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так, і пішла міжнародка, друзі, міжнародка, дуже цікава, потужна. Україна в рамках війни з Росією може оборонятися не лише на своїй території, це передбачено міжнародним правом. Все, це офіційна позиція Анни-Лени Бербок, зокрема, і Міністерство закордонних справ Німеччини взагалі. Це право не обмежує цієї власної території, нам би ще там Таурусів би підкинути пару-трійку. Це право не обмежується її власною територією. Зокрема, от ще один діяч в Бундестазі сказав, що завдання ударів по перевалочних пунктах на території Росії за допомогою зброї, наданої Німеччини, абсолютно законне. Питання про те, чи бере участь в цьому західна зброя, не виникає, тому що вона перестає бути західною після перетину українського кордону. Фантастично, я вважаю. Ну і дійсно велика кількість, особливо опозиційних німецьких політиків, що для нас важливо, там же ж вибори все ж таки наступного року, теж підтримала прорив кордону Курської області і використання зброї Німеччини по території Російської Федерації. Бачите, як швидко все помінялося. Ще минулого року всі кричали, а що, не смійте це робити, не вздумайте це робити. Ну, але війна офіційно перейшла на територію Росії, що найцікавіше, от я ж кажу, цивілізований світ такі дії схвалює. Те, що колись здавалося нереально, фактично відбувається зараз на наших очах, і друга армія світу не змогла захистити кордони власної держави. Це якщо за великим рахунком говорити. Ну і оці от червоні лінії Путіна, яких так боялися, насправді не існує. І чому, де заяви про ядерку? Може, і немає ядерки, чи не готові застосувати? Що зараз відбувається? Ну, відбувається те, що Збройні Сили України активно просуваються в Курській області і підтягнуті резерви Росії наразі поки що, я от це підкреслюю, поки що, але не можуть повністю не те, щоб зачистити, навіть зупинити просування. І не факт, що зможуть. Я зараз теж дуже обережно буду говорити. Я там не треба там шапками закидати. Звичайно, що це дуже кривава і складна робота. Найвирогідніша буферна зона на території Курщини стане, напевно, тривалим процесом. Не дарма Вашингтон Пост написав про звільнення впродовж року. Ну, бо дійсно все з ніг на голову перевернулося. Техніка НАТО не просто біля кордонів Росії. Це ж цим лякав Путін всіх росіян. Але натівська техніка вже на території Росії. Жодна з країн офіційно не засудила такі дії, а світові політики нарешті, от можна сказати, протверезили і готові руйнувати імперські замашки Москви. Може, наступним кроком таки відбудеться введення якихось підрозділів НАТО в Україну. Побачимо. Але те, що Київ отримав зелене світло від союзників, ну, бачите, вже сьогодні ми з вами про це теж обережно говорили, бо інакше відбутися цього не могло. Ми не могли самі, якби ми могли, звичайно, ми можемо навіть атакамсами бахати. Просто питання, чи далі ці атакамси будуть нам постачати. А тут, бачите, все клас, все нормально. Зараз я ще Штати додам, Німеччину вже почули. І от політико зазначає, що на тлі того, що Україна розширює свої атаки всередині Росії, немає жодних ознак того, що західні союзники хоч якийсь там тиск роблять на Київ, щоб той заспокоївся. Я теж вам повідомляв в першій частині, що вже 3 дні поспіль обриває телефон Пентагона міністр оборони Росії. Типу, поговоріть зі мною, візьміть слухавку, хоч хтось, позвоніть мені, позвоніть. А в Пентагоні кажуть, нас немає, у нас дуже щільний порядок денний, у нас немає можливості зараз, і не запланована жодна розмова з Росією, так що ми вже поговорили з вами кілька днів тому. Там рятуйте свого Путіна. Ну от про Німеччину я вже сказав, із Берліна немає жодних застережень, Україна має право на самооборону. Звичайно, і от канцлер Шольц, я ж вам подав і теж підкреслив, що от Міністерство закордонних справ і опозиція в Німеччині обома руками за, а канцлер Німеччини, це той, хто сидить на наших Таурусах, я так вважаю,
Ну, жартую, звісно, Олаф Шольц наразі утримується від того, щоб перервати літню відпустку і прокоментувати українське вторгнення. Ну, буває таке, що виключають телефон, там на пошту не відповідають, там ставлять якийсь блок. Може, він нічого не знає. Я не знаю, де Олаф Шольц зараз відпочиває, може, на якомусь там далекому безлюдному острові, але і Берлін, і Вашингтон точно змінили політику щодо ударів по російській території у відповідь на російський наступ на Харків. Ну, схвалення Вашингтона в травні було дуже ретельно сформульовано і обмежувалося районами поблизу Харкова, ви пам'ятаєте, але це не стосувалося тієї території, де українські війська от перетнули російський кордон цього тижня, бо американці кажуть вже про 50 кілометрів вглиб Росії. Ну, тим не менш, США не роблять великої проблеми з українського наступу. Очевидно, що ми рішуче підтримуємо зусилля України щодо захисту своєї території від російської агресії. Наша політика полягає в тому, щоб дозволити Україні відповідати на атаки, що відбуваються безпосередньо з російського кордону. І в районі, де вони зараз діють, ми такі атаки звідти бачили. Це ж позиція Держдепу. Ми її знаємо. Узагальнюємо далі. Поки що не зрозуміло, які довгострокові цілі має Україна щодо нинішнього наступу і чи зможе вона отримати захоплену територію, чи стоїть таке завдання отримати територію. Але через фактично вже того часу, вже п'ятий день після того, як Київ ввів війська в Курську область, Росії немає жодних ознак припинення бойових дій, згортання наступу. Російську колону, яка прямувала на боротьбу, було знищено. От весь світ бачив ці кадри. Більше того, ще й напередодні бабахнули по аеродрому в Липецькій області. Київ поки що утримується від коментарів щодо операції, хоча президент Зеленський заявив, що Росія перенесла війну на нашу землю, вона повинна відчути, що вона зробила. Ну і плюс там реляція, яку я теж вам давав в першому випуску, стосовно подяки бійцям, які забезпечують таке категоричне величезне, потужне поповнення обмінного фонду. Ну, це ж про Курськ. До того ж, доказів того, що Україна використовує західну зброю, в своєму наступі стає все більше. От таблоїд Білд повідомив, що бойові машини піхоти «Мардер», поставлені Німеччиною, знаходяться в Росії, але голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер, і я вам теж про це доповідав, заявив, що Україна може вільно використовувати всі надані озброєння, включно з бойовими танками «Леопард-2» німецького виробництва, атаки України на Курськ, є цілком законною і має військовий сенс. Ми можемо лише побажати українським захисникам успіхів. Звичайно, росіяни там вставає, страна огромна, знову німецькі танки на російській території, там знову ж таки Курська дуга якась, ну, коротше. Все працює, все рухається, я ж кажу, генеза просто фантастична. І щоб підсилити це все, та нехай це не там не мільярди, але якраз напередодні Штати виділяють Україні новий пакет озброєнь. Ну, якби виділили. Це заява Білого Дому. Обсяг нового пакету військової допомоги становитиме 125 мільйонів. Це чисто боєприпаси. Там, значить, ракети «Стінгер», боєприпаси для артилерії, ну, для «Хаймерсів» 155 мм, 105 мм, багатофункціональні радари, протитанкові ракети, ТОУ, протитанкові «Джавеліни» AT-4, не названа кількість оцих HMMWV, цих броньованих машинок, невідомо скільки, боєприпаси до стрілецької зброї, підривне обладнання боєприпаси, обладнання для захисту критичної інфраструктури і запчастини і допоміжне обладнання. Та що, якщо би хтось був проти, причому це ж надається там оця програма, президентська програма, прямо з складів. Це не треба чекати, коли виготовлення, ну, воно вже є, я думаю, на території, напевно, Західної Європи, а можливо вже і перетнуло український кордон, просто про це офіційно зараз сказали. Якщо би американці були проти, чи якісь застереження мали разом з німецькими партнерами, ми ж з вами знаємо, що в військових питаннях, пов'язаних з війною Росії в Україні, німці точно йдуть в унісон, це заявляють, йдуть плече в плече з американцями. Ну, звичайно, що президент Зеленський подякував президенту Джо Байдену, обом партіям в Конгресі американському народу за новий пакет військової допомоги. Причому ви ж пам'ятаєте, цього тижня в нас була двопартійна делегація з Конгресу, і вони якраз потрапили, от це коли в Києві тут бахкало дуже серйозно, там вранці, рано. Вони кажуть, ми відчули на собі, ми тепер розуміємо, що переживають українці фактично кожного дня. То може якось ця тема і рухатиметься більш потужно. Президент
Зеленський це подяка, чи це характеризував так: ракети «Стінгер», «Хаймерс», а інші протитанкові ракети, також боєприпаси калібру 155 і інше обладнання життєво необхідні нашим військам для протидії російській агресії. Вкрай важливо, щоб Сполучені Штати продовжували робити рішучі кроки і демонструвати лідерство в захисті свободи України, європейської стабільності. Ми цінуємо підтримку Сполучених Штатів з перших днів повномасштабного вторгнення Росії, яка вже дозволила нам разом врятувати багато життів. Так, друзі, це з позитиву, звичайно, це дуже хороша інформація, перспективна, але паралельно теж рухи є, і я кажу, що шапками ніхто там, я сподіваюся, не планував закидати, і плюс, Reuters поки що це так на рівні розуміння, я так бачу, що ще доконаного факту немає, але... Є розуміння того, що Іран незабаром може доставити сотні балістичних ракет до Росії. От якраз Reuters з посиланням на джерела в європейській розвідці, десятки російських військовослужбовців зараз проходять, за даними Reuters, в Ірані підготовку з використанням балістичних ракет ближнього радіусу дії, це ФАС-360. Причому вони, Reuters посилається на два джерела в європейській розвідці, додавши, що вони очікують швидкого постачання сотень одиниць цієї зброї з супутниковим наведенням до Росії найближчим часом. Джерела, звичайно, анонімні, існує велика ймовірність, що представники Міноборони Росії ще 13 грудня в Тегерані підписали контракт з Іраном на поставку цієї партії, і плюс ще однієї балістичної ракетної системи, створеною державною там організацією аерокосмічної промисловості Абабіль. Посилаючись на численні конфіденційні і розвідувальні джерела, чиновники повідомили, що російський персонал відвідав Іран, щоб навчитися поратися цими ракетами, яка запускає їх максимальна дальність 120, боєголовка вагою 150 кілограмів. Москва має власні балістичні ракети, але поставки ФАС-360 може дозволити Росії використовувати більшу частину свого арсеналу для ураження цілей за лінією фронту, в той час як іранські боєголовки будуть використовуватися для ураження цілей на ближніх підступах, на ближній відстані. Речник Ради Нацбезпеки США заявив вже, що Штати і союзники готові надати швидку і сувору відповідь, якщо Іран продовжить, за цими словами, якісь дії буде здійснювати і почнуть поставки. Це буде означати різку ескалацію підтримки Іраном агресивної війни. Білий Дім неодноразово попереджав про поглиблення безпекового партнерства між Росією і Іраном. З самого початку здали заявку Reuters до цього Білоусова, до Міноборони Росії з приводу коментаря. Поки що ніяк, але постійний представник Ірану при ООН в Нью-Йорку заявили, що Іран встановила довгострокове стратегічне партнерство з Росією в різних сферах, включно там військова співпраця. І, тим не менш, з етичної точки зору, Іран утримується від передачі будь-якої зброї, включаючи ракети, які потенційно можуть бути використані в конфлікті з Україною, поки він не закінчиться. Це заява Ірану. От є інформація Reuters, кажу, що дим, поки що не вогонь, дим. Попередження Штатів і реакція Ірану, який сказав, що ми того передавати не будемо. Ми поки що з вами аналізуємо, але ще раз кажу, краще знати, що такий дим присутній. Тепер стосовно перспектив, бачите, Іран каже, що ракети ми можемо постачати, але після завершення війни, так само, як і в майбутньому українці зможуть самі навчати своїх пілотів і поратися F-16, а тим часом допомогли б західні пілоти у відставці. Це ще один такий сигнал, причому, як його називають, найсмертоносніший пілот F-16 американської авіації. Відставці підполковник Ден Гемптон в довгостроковій перспективі, як ідея, як візія, не більше. Але в довгостроковій перспективі ви будете навчати своїх власних пілотів, своїх країн. Зараз пілоти, які пройшли підготовку, і вони самі також скажуть про це, вони не мають достатньо часу або досвіду на літаках, щоб вчити ще інших. Але тут є люди, такі як я, наприклад, це каже відставний полковник, які можуть вступати в справу. Якщо усунути обмеження, що дозволили б нам приїхати як добровольцями допомагати Україні, тоді ми змогли б цю проблему розв'язати. Також пілот прокоментував заборону США на завдання ударів по території Російської Федерації американською зброєю, каже, я вважаю просто смішною таку заборону. Я маю на увазі, що мені байдуже, що думає Путін, мені байдуже на чутливі для нього теми і його погрози. Тож політики теж не повинні дбати про це. І коли вони дають вам зброю, вам має бути дозволено нею користуватися таким чином, як ви вважаєте це потрібне, як росіяни це роблять. Я маю на увазі, каже, що в них є погані північно-корейські боєприпаси, які не працюють, чи у 80% випадках вони не працюють, але вони все одно використовуються проти українців. І це хибний аргумент, що ми вам дамо зброю, але ви можете її використовувати там тільки от до того моменту,
Це війна, це не олімпіада, це не спортивна подія, коли тобі доводиться битися, ти йдеш і б'єшся, аби перемогти. Ну, от як ідея стосовно якраз навчання, ну, там є, напевно, заборони, обмеження по лінії американського уряду. Важко зараз сказати, ну, напевно, що українці, ну, військово-політичне керівництво знає таку опцію, працює, поки що результатів немає, але, бачите, і голоси. В плані американського бажання чи готовності на рівні практичному вони є. І це добре. Литва в серпні, друзі, передає Україні нову партію військової допомоги з системами ППО малої дальності, бронемашини і засобами боротьби з дронами. Знаєте, Литва в нас в дроновій цій коаліції. Невдовзі Литва передасть Україні критично необхідні системи ППО малої дальності, таким чином роблячи свій внесок в рамках коаліції ППО, яку очолює Німеччина, США і Франція, ми передаємо інше військове спорядження, зброю і системи, які щоденно потрібні на полі бою. Це інвестиція у нашу власну безпеку. Це міністр оборони Литви Лаурінас Кащуняс. Всього до пакету війдуть 14 БТРів М113, системи ППО малої дальності, ракети до них, засоби РЕП, позашляховики із запчастинами, вантажівки, тягачі, системи навантажувачі, стрілецька зброя, боєприпаси і запчастини. Для того, щоб вся тема не зупинялася, ми з вами слідкуємо в тому числі за виборами в Сполучених Штатах Америки. Ну, там в деяких моментах вже напередодні констатували плюс 5%, а це вже більше, ніж соціологічна похибка, 5% переваги якраз Камали Гарріс над Трампом, ще раз, в тих штатах, які є впливовими в плані остаточного результату. Побачимо. І от якраз я не тоді назвав це ситуацію Трампа як Титанік, і, можливо, десь Цуцванг, ну, в плані його оцих розповідів, що там Камала Гарріс не сповна розуму, але відставання, воно починає дійсно набирати оберти. І Дональду Трампу довелося трошки знизити градус, і дійсно вже в режимі такого наздоганяючого, аж він погодився на проведення дебатів з Камалою Гарріс в той час, коли було встановлено ці дебати за участі Байдена. Пам'ятаєте, Трамп казав, ну, раз не Байден, значить, тоді йдемо на Фокс, ну, там, бо це канал республіканців. Камала Гарріс сказала, що, чекайте, це ж, якби, домовилися на рівні демократів і республіканців, а не Трампа і Байдена. Тому 10-го, каже, вересня на ABC будуть дебати, ви туди не хочете йти, не йдіть, я буду сама, я розкажу всім правду життя. Ну, і от, якби не ці цифри, то, напевно, би і розійшлися вони, як то кажуть, по окремим телевізійним квартирам. Але Трампу нема що, якби, тут, чи нема чим хизуватися. І вони домовилися, ну, їх штаби, провести дебати 10 вересня якраз на телеканалі ABC. Ну, от це багато що, якби, підкреслює, та, в сьогоднішньому стані боротьби. При тому, що Трамп також підтвердив, що згоден на цю дату, він підтвердив особисто, за початковою домовленістю, досягнутою навесні 10 вересня, мали б відбутися другі дебати між Трампом і Байденом. А після того, як Байден після невдалих дебатів вирішив вийти з перегонів, Трамп почав відмовлятися, а також вимагав, щоб дебати модерувала на Fox News. Однак Гарріс на нові умови, як я вже сказав, не погодилися. Ну і, в принципі, 10-таки вересня. Ну, будемо бачити, бо, ну, якщо би Трамп туди не пішов, то я думаю, що Камала б Гарріс точно би його виносила в одну калітку. А тепер Трампу доведеться все ж таки збитися з молодшою і більш, ну, якби, швидшою в розумовому плані Камали Гарріс, яка теж має величезний досвід в сучасній міжнародній політиці і в сучасній економіці, аніж Трамп, який на зразі не має доступу до якихось там важливих цифр. І вона його на цьому може підколювати, ловити, якби, направляти. Ну, подивимося, яка буде вибрана стратегія, яка буде реалізована тактика в результаті. Буде цікаво подивитися. Друзі, повертаємося, ну, якби, до економіки, але вона теж пов'язана із військовою справою. Ми вже не один раз говорили, бої за Суджу, це ж не просто так. І там головний вентиль Газпрома, цей кран газовий, і помірне зростання біржової ціни на газ після початку боїв за Суджу свідчить, що вже зараз ЄС готовий до припинення транзиту російського газу через Україну. Це от Deutsche Welle на тлі атаки Збройних сил України на територію Курської області. Біржові ціни, і ми про це з вами говорили, досягли максимуму за цей рік. Таким чином, в зоні активних бойових дій опинилося ключове місце для постачання газом Австрії, Словаччини і частково Чехії. Зважаючи на це, зростання біржових цін на газ в Європі має вигляд цілком природній реакції учасників ринку і спекулянтів. Але здивування викликає досить скромне зростання, якби, ціни. Це теж звертають на це увагу.
Вже 8 серпня ціна виявилася лише на 3 євро вищою за ту, що була, наприклад, до початку червня, коли там про суджу взагалі ніхто не чув і ніхто не хотів знати. А значить, є вже резервні постачання. «Газпром» оголосив, що прокачка газу в бік України продовжиться, хоча добіві обсяги там скоротилися на 10%. Ну, не повністю, але скоротилися. Це означає, що вони впали до найнижчого рівня майже за 1,5 роки. Помірна реакція європейського ринку фактично свідчить про те, що він готовий до припинення українського транзиту, навіть якщо це станеться просто зараз, там за 4,5 місяці до того, як закінчується термін дії 5-річного цього контракту українсько-російського. Ще одна причина – незвичайно високий для серпня рівень заповненості сховищ в Європі газом. Тобто він зараз дійсно рекордний, там в Австрії 86%, там Чехія 87%, Словаччина 87,5%. При тому, що в сусідній Польщі, в якої є можливість перекинути газ до сусідньої країни через збудований в 22-му році газопровід інтерконектор, там запаси 90%. Майже на 91% заповнені найбільше в усьому ЄС газосховища Німеччини. І вона, в свою чергу, може на необхідності там перекидати газ в Австрію. Хоча ще раз кажу, в Австрії теж майже 90%. Так що в Росії, як ви, ситуація так собі з газом, бо газ – це гроші. Та, для нас теж, ви скажете, що це газопровід дуже важливий, бо він приносить гроші в скарбницю. Але, ну, якби, я думаю, що компенсують ці моменти. Але саму трубу якось будемо використовувати рано чи пізно обов'язково. Так, друзі, по наших тих, хто використовував трубу і цю іншу, і ще й на трубі сидів, і ще й світло вмикав. Ну, Ігорю Валерійовичу Коломойському, якщо ви ще не забули, да, така людина знаходиться там в відповідному закладі. Йому повідомили про зміну раніше оголошеної підозри. Це бюро економічної безпеки, і там зробили вони зміни і додані уточнені механізми вчинення злочинів. Йдеться ще й про незаконні дії з банківськими документами під час фактичного невнесення Коломойським 5,8 мільярди гривень в касу банку, а також заволодіння майже 5,3 мільярди гривень, які надалі були легалізовані внаслідок цієї оборудки. Тобто він, типу, вніс в касу, хоча по факту не вносив, а оскільки він вніс в касу, типу, гроші, то він з каси взяв реальні гроші. Ну, типу, ще зробив так, що банк, типу, 200 мільйонів на віртуалі заробив. Також детективи довели факт організації заволодіння Коломойським понад 3 мільярдами гривень «Укрнафта» і учасників договорів про спільну інвестиційну діяльність. Так що ситуація тут непроста, гроші великі, побачимо, як дійсно будуть виходити з ситуації, там той закон, пам'ятаєте? Декриміналізація економічних злочинів. Ну, подивимося. Так, друзі, подивимося і будемо знати, але ще раз стосовно обмежень ютубів в цій Російській Федерації. Я вже казав, ну, що може бути негативного в цьому плані для нас. Але там ще один момент. Путін підписав закон, який зобов'язує блогерів із більшою, ніж 10 тисяч аудиторією передавати дані про себе до їх там Роскомнагляду. Закон набирає чинності фактично вже з сьогоднішнього дня, він працює. Якщо блогер не передає про себе дані для включення до спеціального реєстру, то його канал заблокують. Ну, що саме там треба передавати, поки що невідомо. Крім того, не можна буде розміщувати рекламу на каналах, які не зареєстровані в цьому реєстрі. Також буде діяти заборона розміщення посилань для донатів і інших форм монетизації контенту. При виявленні порушень блогерів будуть притягати до податкової, адміністративної чи кримінальної навіть відповідальності. А для зареєстрованих в Роскомнагляді блогерів буде заборонено репости з каналів без реєстрації. Закон стосується блогерів з будь-якої соціальної мережі, ну, для того, щоб тримати контроль в інформаційному просторі, не більше і не менше. Ну і якби, давати можливість, якщо ти пхаєш за Путіна, і не давати можливість, якщо ти за Путіна не пхаєш. При цьому для каналів з меншою кількістю там підписників нові обмеження застосовуватися не будуть. Там можна робити все, що завгодно. Чим ми, в принципі, відрізняємося на сьогоднішній день від Росії, і як ми зараз вчимося демократичного життя. Я не сумніваюся, що велика кількість людей все ж таки повернуться з Європи. Але досвіду там цього демократичного життя і демократичної ринкової економіки, от за останніми даними на кінець червня, знаходячись там в такій кількості. До речі, це люди, які мають офіційний статус.
Бо я знаю, що велика кількість людей наших є без офіційного статусу. Ну, типу, там в родині умовно, якщо виїжджає повна родина, то мама і дитина має, а чоловік не хоче брати. Такі є випадки. Але от три країни, які прийняли найбільшу кількість українців, це дані от фактично на кінець червня цього року. На першому місці Німеччина. 31% від всіх людей, це 1 347 525 осіб, якщо буде точним. На другому місці Польща, там 22,5%, ну трошки менше мільйона. І на третя позиція 8% це Чехія, там 360 тисяч. От основний контингент українців в цих країнах. Всього отримали відповідний статус близько 4 мільйонів мешканців України. Порівняно з кінцем травня, найбільше абсолютне зростання кількості громадян з таким статусом спостерігалося в Німеччині. Приїхало в Німеччину 15 тисяч людей. Ну, можна говорити, що це нові біженці, але мені здається, що велика кількість з інших країн поїхали до Німеччини, зокрема з Польщі. Там великі перетікання відбуваються. До Польщі теж 12 тисяч приїхали і 4 тисячі до Чехії. Але це і нові біженці так само. Кількість громадян із статусом тимчасового захисту зменшилася наших лише в двох країнах. На 1000 людей в Естонії і на 80 людей у Франції. Мені здається, що в Франції таки в Німеччину поїхали. Ну от порівняно з чисельністю населення кожної країни ЄС, найбільша кількість, ну, тих, хто отримав тимчасовий захист на 1000 осіб населення країни, то найбільше це в Чехії, 33 українця на 1000 населення Чехії, 27 українців в Литві і 26 українців в Польщі. Ну, загальноєвропейський показник – це 9, ну, трошки менше 10 людей на 1000 населення. На кінець червня, за даними Євростату, громадяни України становили понад 98% тих, хто отримав взагалі в Європі тимчасовий захист. Причому розподіл по таким верствам жінки – значить, майже половина, 46% от з нашого українського контингенту, діти майже третину, 32,5%, і 22% чоловіки. От чоловіки, я не знаю, там призовного, не призовного віку тут не розділяється, але тим не менш. Тим не менш, в нас на сьогоднішній день, слава Богу, коштів вистачає, але так, щоб вирівняти ситуацію, це заява міністра фінансів, до речі, на тлі всіх розмов про збільшення податків. Сергій Марченко розповів, що через причини з затримкою постачання зброї треба було знімати частину коштів з кінця року і направляти їх на різні напрямки закупівлі зброї. Але на сьогоднішній момент ми не можемо сказати, що ми там забезпечуємо Збройні Сили України всім потрібним, але забезпечуємо в тих умовах, які є, тими можливостями, які є, всі податки і збори йдуть на сектор безпеки і оборони, але цього не вистачає, тому ми на ринку і запозичуємо. Але на сьогоднішній день коштів вистачає, і сподіваюся, найближчим часом парламент ухвалить необхідні рішення, ми забезпечимо фінансування до кінця року. Ну, побачимо, а куди ж тема там 500 чи 700 мільярдів гривень, якби що, розтанула чи як. Так, і, друзі, по енергетиці ви ж бачите, що, слава Богу, там який день поспіль світло не вимикається. І ще раз, все завдячуючи, ну все чи майже все завдячуючи атомній енергетиці. Ще раз Герман Галущенко. Насправді сьогодні війна довела, що енергосистема тримається на атомній енергетиці. Сьогодні ми можемо говорити, що до 60% електрики виробляється на АЕС, навіть при тому, що у нас окупована атомна станція Запорізька. Ну, побачимо, може там якось Курську переключимо, ну, теж варіант, я би не виключав. Ну, і Герман Галущенко якраз подякував атомникам за професіоналізм і самовіддану працю, зазначив, що Україна має пишатися висококваліфікованими працівниками енергоатому. Приєднуюсь до цих слів і дійсно велике спасибі. Але не сумніваюся, що кожний в своїй ділянці ми пхаємо, як вміємо, як знаємо і можемо, і робимо все задля перемоги. Друзі, дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає продовження сьогоднішнього брифінгу по розвитку подій, ну і якби розуміння, да, всього фундаменту, що навколо відбувається сьогодні, в суботу, 10 серпня. Дякую, підписуйтесь на мій авторський YouTube-канал, якщо ви ще не підписалися. Там дзвіночок можна вімкнути, аби не пропустити момент сповіщення від YouTube про вихід нового відео. Друзі, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, лайкос, традиційний лайкос або категорично вподобайка українська, як кому ліпше, коментар і гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Принагідно дуже дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підтримку робить моїй роботі. В описі до цього відео є всі необхідні посилання з різними
різними опціями і від YouTube, і не тільки від YouTube. Так що, друзі, якщо маєте бажання, можливості, радий буду спілкуванню. Спасибі величезне. Але пхаємо, як я і кажу, разом з нашими героями, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо до перемоги нашими хлопцями і дівчатами, нашими збройними силами України. І ця перемога в цьому контексті обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!